Косик нам розкаже про Чінська. Вяничка, ну гарний голос.
А тепер вас, дітки, запитаю, хто з вас, дітки, відгадає? Хто багато жартів знає? Рік новий з дітьми гуляє. Хто? Хто приходить до нас під ялиночку? Ми всі чекаємо. Дід Мороз, так. Молодці, дітки. От які ви молодці. Відгадали все самі. Ну, так будемо гукати чи подзвонимо туди? Мабуть, краще погукати. Діти саме на путі. Бо дзвонити у це свято дуже дорого мені. Гукаємо, Діда Мороза? А ну давайте голосно-голосно. Діда Мороза! Не чує! Голосно-голосно! Діда! І батьки підтримуйте! Діда Мороза! Що ж таке не чує? Я покровить, блядь, деньги.
здесь у нас не место скуки. Ну-ка, маленький народ, дружно взяли все за руки, поведем мы хоровод. Все вставайте с улицы, скрестите, берите друг друга за ручку, друг друга за ручку берите. Три, четыре, раз, два.
Только, а как вы найдете дорогу к Дедушке Морозу? Ты что думаешь, Ильич? Это быстро новое задание для Евгения, ведь действительный разделил оптический цилиндр. Хорошо, что я прихватила с тобой. Да, прекрасная возможность проверить его в действии. И немного хитровата. Шуба ее серебрится, а зовут ее Весельчика. Весельчика, ребята, молодцы, умеют отгадывать загадки. Знаете, если мы попробуем громко и дружно позвать дедушку, он нас услышит и скорее найдет дорогу к нам на праздник, правда? Давайте все вместе и громко позовем Дедушку Мороза. Да. Вместе, давайте. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! И хлопаем в ладоши, правда? Там дедушка нас увидит. Сейчас придет дедушка. Хлопаем в ладоши, громче. Разом Новий рік зустрічати, правда? А ти ж ваша ялинка гарненька, а? Ось, дідусь, наша ялинка красуня. Зараз я на неї подивлюсь. Ялиночка чудова, різнокольорова. Гарна ялинка, Маля? Так. Ой, гарна ялиночка. Дідусю, але ж тільки вогники на ній не горять. Ой, та я зовсім і забувся, старий. Щоб ялинку запалити, треба сказати чарівні слова. А ви мені допоможете, Маля? А ви йдіть до мене скоріше підходьте. Всі, всі, всі. Так, цілий рік вас не бачу. Хочу подивитись, хто вище за всіх виріс. А вручняти до гори підіймайте ось так. Ого, та всі багато каші з'їли, бачу. Ну що, допоможете ялиночку запалити? Ну підходьте близенько, вставайте. Для нашої красуні зараз разом спробуємо. Спалахне ялинка зразу. Якщо скажемо всі разом, вийти разом казати. А ну давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай ліхтарики горять. Ось і горять ліхтарики на нашій ялинці.
дівчинці поплескайте в добру. А зараз, малята, давайте по двухам на ялинку поставимо. Ці всі по двухам, щоб яскравіше вогники на ній палали, обігріємо нашу красу. Ай, молодці, бач, яку ялинку запали. Ви що, подобається вам ялинка? Ой, гарна ялинка, гарна. Дідусь, ми з малятами просимо тебе затанцювати біля нашої ялинки. Та що ти, Снігурко? Куди мені танцювати? Старий я вже став, правда мене? Да. Спасибі. Ми полягаємо під ялинкою, будемо спочивати? Ні. Чи будемо танцювати? Танцювати. Не чую. Танцювати. От, молодці. А ну, здавайте кола всі в роті, так? Беріться за ручки, здавайте кола. Зараз подивлюся, танцювати вміє. Так, ширше, ширше, розходьтеся. Молодці, зайці, давайте швиденько в колу вставайте. Так, плещемо долою. У мене вдача вже така. Де гри, там опеньки, потанцюємо веселенько. Де гри, там опеньки, потанцюємо веселенько. Ну, а зараз ви мені покажіть, як танцювати вмієте. Весело стрибайте і навколо потрушайте. Так, все разом. Різних звіряток прикидатися, так? Будете веселитися, танцювати. Але коли я вискочу за ялинки, ви швиденько розбігайтеся, по снівчикам ховайтеся.